Буковинський поліціянт погорів на хабарі. 16 квітня у Чернівцях неподалік залізничного вокзалу під час отримання неправомірної вигоди силовики затримали керівника одного з районних відділень поліції Чернівецької області. На скільки років чоловік може загриміти за грати, розповість Марина Черний. Або плати, або звільнять. Буковинський підполковник вимагав понад 27 тисяч гривень від свого підлеглого. Посадовець погрожував звільнити слідчого зі служби в органах внутрішніх справ за вчинення дисциплінарного проступку. Начальник відділення поліції вимагав і отримав від свого підлеглого 500 доларів США та 500 євро, пообіцявши при цьому йому допомогти уникнути звільнення із органів національної поліції. Натомість підлеглий вирішив притягти керівника до законної відповідальності, повідомляють правоохоронці. Безпосередньо ця особа звернулася до власної безпеки національної поліції з приводу, що вимагали від неї грошові кошти за позитивне вирішення питання залишення на службі в органах національної поліції. Узгодили дату, обрали місце і час передачі коштів. Відтак, 16 квітня оперативники управління внутрішньої безпеки Нацполіції у Чернівецькій області – співробітники УСБУ та прокуратури затримали посадовця хабарника на гарячому. Здирника затримали недалеко від його власного помешкання. Під час отримання обумовленої суми вже зловмиснику оголошено підозру, відкрите кримінальне провадження. При ній під час огляду місця події були виявлені кошти неправомірної вигоди, які він безпосередньо і надав правоохоронцям. Наразі до суду подані необхідні клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомляють в управлінні СБУ. У випадку доведення провини поліціянту загрожує позбавлення волі до 10 років, а також позбавлення права обіймати певні посади строком до 3 років, а також з конфіскацією і спеціальною конфіскацією, тобто предмету хабара. Слідство триває. Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.